Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 січня. Сьогодні у випуску. Архітектурні пам'ятки, готелі і кав'ярні. У Сумах створили туристичний путівник. 20 тисяч за новонародженого. Сумській владі пропонують фінансово підтримувати молоді сім'ї. Віртуальний музикант. 8-річний програміст із Сум став переможцем міжнародного конкурсу. У Сумах створили туристичний путівник. Ідею у життя втілили місцеві дизайнери. На мапі історичні та архітектурні пам'ятки усіх куточків Сум. А для прихильників відпочинку на сучасний лад – перелік кав'ярень, ресторанів та розважальних закладів. Як виглядає новий путівник і де його можна отримати – у нашому сюжеті. На компактній кольоровій брошурі – понад 50 туристичних об'єктів Сум. Собори, музеї, сквери та садиби. На карті детальні маршрути, за якими можна знайти найцікавіші історичні пам'ятки нашого міста. Створити такий путівник планували давно і у вересні почали роботу, розповідають в агенції промоції. У першу чергу туристичний путівник розробили для гостей міста. Надрукували його двома мовами – українською та англійською. Карта розпочинає свій маршрут від залізничного вокзалу, і там уже сам турист обирає, що йому цікаво, які музеї, що йому хочеться відвідати, побачити в нашому місті. Крім історичних пам'яток, туристичний гід містить перелік закладів, важливих для гостей міста. Вона повністю є туристичною. Тут інформація є не тільки про видатні пам'ятки архітектури, а також це заклади культури. І є також інформація про залізничні автовокзали, інформація, де поїсти, де поселитися, таксі. Тобто вся ця інформація направлена, націлена на наших туристів. Ну, якщо бажають наші мешканці міста Суми, вони також можуть прийти і взяти цю карту безкоштовно у агенції промоції Суми «Соборна 27». Ілюстратор брошури – сумчанка Крістіна Золотарьова. Майстерність колажування освоювала у Лондоні. Над оформленням путівника вона працювала півтора місяці. У команді «Сумен-городок», де і працює дизайнер, переконують – для нашого міста такий гід – новинка. Раніше були лише мапи зі стандартними макетами та застарілими зображеннями. Вони кажуть, давайте зробимо карту. Ну, ми завжди такі дуже швидкі на підйом, кажемо окей, і почали розробляти ось такий дизайн. Ми довго думали, в нас було три варіанти, що треба сюди поставити на першу сторінку. Ну, вирішили, що це буде ось у нас пам'ятник цукру, Воскресенська церква і Харитоненка. Він якби то дивиться так, такий глазочок на наше місто Суми, як воно зберіглося після нього. Аби путівник припав до душі усім, автори консультувались з фахівцями та проводили опитування городян. Спілкувалися з людьми і хотіли зробити так, щоб це було гарно і щоб це вийшло, ну, щоб всім сподобалося. Ось. І потім теж ми запропонували вигляд самих будівель, їх відмалювати, тобто схематично, не вставляти якісь там фотографії, як завжди, так, там врізають або якісь там. Вирішили намалювати це все від руки, ось перенести на карту, і вона таке схематично, трішки, ну, якби то в мене дитинка сказала, що вона трішки мультяшне. Ну, можливо, але це все ж таки по-новому. Ми хочемо, щоб Суми відрізнялися, ще є що показати. На створення мапи пішло 14 тисяч гривень. Загалом надрукували 5600 примірників. Їх можна безкоштовно отримати в агенції промоції Суми. І разом з новим путівником здійснити екскурсію яскравими куточками міста над Пслом. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Не менше 20 тисяч гривень має отримувати з міського бюджету кожен новонароджений сумчанин, впевнені укропівці. І додають, така підтримка стимулюватиме молодь створювати родини у рідному місті. Чи народжувати дитину, коли маєш бажання, але не маєш коштів?
Державна допомога на новонародженого складає 41 280 гривень. Перша одноразова виплата надходить батькам у розмірі 10 тисяч. Решта щомісяця по 860 гривень протягом 3 років. Ну, от 860 гривень, ну, хватає тільки на памперси, ну, і, ну, може, якщо хтось кормить смісю, ну, одна смісь, упаковка десь хватить. Ну, це дуже мало, як на місяць, цього не вистачає. 860 гривень – це взагалі дуже мало. Родина Швеції сниться у гуртожитку в 12 квадратних метрах з 2 дітьми. Ангеліні незабаром виповниться 6, Тимофію – лише рік. Тільки одні пологи обійшлися сім'ї у понад 20 тисяч гривень. А ще треба було купити ліжко та візок. Тимофій росте швидко, говорить Марина, тож треба постійно оновлювати гардероб. А ще ніхто не звільняє від сплати за комуналку, придбання ліків, одягу та їжі. 41 тисяча – це якби і добре, але я знаю, що є місцеві влади в деяких містах, які ще помимо державної допомоги, вони з місцевого бюджету теж виділяють по 20-25 тисяч і виплачують теж молодим сім'ям. Побоюється стикнутися з фінансовими труднощами і юна сумчанка Олександра Лисенко. Вона студентка, не працює і нині на 5-му місяці вагітності. Я узнала, что я забеременела, и, ну, как бы, я, этот ребенок был желанным, потому что мне сказали врачи, что я вообще не могу иметь детей. И, естественно, я очень сильно обрадовалась, но у нас такое финансовое положение, что молодого человека у меня нету, допустим, и мама пенсионерка, и я понимаю, что будет очень все сложно. Но, как бы, ну, хочется ребенка, потому что это все-таки святое, на убийство я не готова. В партії «Укроп» пропонують, окрім того, що дає держава, виділяти з місцевого бюджету як мінімум по 20 тисяч гривень на кожного новонародженого сумчанина. Прийняти таке рішення закликають на найближчі сесії міськради. На думку укропівців, цей крок поліпшить демографічну ситуацію в місті і додасть впевненості молодим сім'ям. Ми звертаємося до сумської городської влади, к меру Лисенка Олександру Ніколаєвичу, щоб на ближайшій сесії підняли цей вопрос, учитывая наш немаленький бюджет, який составляє не менше 2 мільярдів гривень, ми вважаємо для нього посильно виділити 20 тисяч гривень для молодої сім'ї. В Українському об'єднанні патріотів переконання, влада має подбати, аби сумчани почувалися захищеними, працювали тут, створювали сім'ї і народжували дітей, не шукаючи кращої долі на чужині. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. Впродовж тижня в пожежах загинули 6 жителів Сумщини. У більшості випадків, говорять рятувальники, причиною загоряння стала необережність при палінні. Пожежі сталися у Середино-Буцькому, Краснопільському, Шосткинському районах. У селі Добрянське Великописарівського району вогонь забрав життя одразу 2 людей. Пожежу вранці побачили жителі села. На гасіння прибули вогнеборці з райцентру, які виявили у будинку тіла 75-річної господарки та її 50-річного сина. На місці пожежі працювала слідча оперативна група. За попередніми висновками фахівців, спричинила загоряння необережність при палінні. У Воронежі Шосткинського району вогонь охопив дерев'яний будинок. У середині будівлі рятувальники знайшли обгоріле тіло літньої жінки. За словами сусідів, загибла мешкала у будинку разом з донькою та онукою. Тому одночасно з гасінням вогнеборці займались пошуком людей. Довелось розбирати обгорілі конструкції будинку і метр за метром розчищати територію під будівлею. На щастя, більше нікого виявлено не було. Згодом правоохоронці встановили, що жінка разом з донькою у будинку не ночували. Ймовірна причина пожежі – порушення правил безпеки при користуванні піччю. Загалом, з початку року вогонь забрав життя 8 жителів Сумщини. За матеріалами обласного управління ДСНС – АТВ. Восьмирічний програміст із Сум Олександр Глущенко став переможцем міжнародного конкурсу серед розробників комп'ютерних ігор. В Лос-Анджелесі його гра «Віртуальний музикант» визнана кращою у віковій категорії 7-8 років. Про те, як стають супер-айтішниками у юному віці, дізнавалась наша знімальна група.
Сашко Глущенко – звичайний хлопчик. Ходить до школи, любить малювати, займається танцями, як і всі сучасні діти. Ладен сидіти біля комп'ютера цілодобово. Щоправда, на відміну від інших однолітків, він не просто грає в ігри, а створює їх. Бувало таке, що посидів за грою, вихідні, в понеділок школу пропустили, пробачте, будь ласка, але ну, доводилось, просто треба було по часу здавати гру і ну, не встигав, бо дуже багато собі запланував, доводилось сидіти так довго. Лише півроку занять на дитячих IT-курсах далися в знаки. В арсеналі Олександра до 20 власних ігор, які є у вільному доступі. Сьогодні ж він отримав нагороду за труди, став переможцем міжнародного конкурсу розробників комп'ютерних ігор, що проходив в Америці у січні. Сумський учень 3-го класу став кращим у своєму віці, презентувавши віртуального музиканта. Мені, коли було 4 роки, я дуже любив грати на фортепіано. Ну, і придумав ігру фортепіано. Я 2-3 тижні по полдня ігру робив. От эту. А хто допомагав тобі? Мама і Нінзе. Розробка Сашка – імітатор гри на піаніно. Використовуючи його, можна навчитися виконувати деякі композиції на клавіатурі замість клавіш. Кнопки відповідають певним нотам. Крім того, можна вивчати пісні і слухати музику. Люблю дуже цю мелодію, бо вона мені нагадує свято. Casual Connect – це бізнес-конференція для розробників ігор, яка вже понад 10 років збирає тисячі професіоналів ігрової індустрії. Цьогоріч 2000 учасників демонстрували свої напрацювання. Вдруге на конкурсі були заявлені дитячі номінації. Критерії, за якими міжнародне журі обирало своїх продукти, такі ж, як у дорослих. Гейм-дизайн, фан-фактор, оригінальність ігрового арту і звукового супроводу. Успіх юного айтішника із Сум передбачуваний, говорять його наставники. Саша у нас займається з июля місяця, це приблизительно полгода. За це час він пройшов 3 рівні нашого обучення. І от цей його успіх цілком повністю очікуємо, тому що дитина дуже технологічно розвит, і він дуже усердно відноситься до того, що він робить. Тому його проєкт був проработан в таких мельчайших деталях, з яких і состоїть успіх в общем. Сам Олександр зупинятися не збирається, впевнений, що його айтішна мрія обов'язково здійсниться. Мрію створити робота, який буде допомагати мамі і робити уроки. Ольга Галицька, Максим Ткачов, ITV. Листівки написані від руки «Привіт» із недалекого минулого. Зовсім скоро вони стануть справжнім раритетом. Адже у 21-му сторіччі люди обирають листи електронні. 23 січня у світі відзначають День ручного письма, який покликаний нагадати про унікальність почерку. Чи пам'ятають сумчани, як тримати ручку у руці? Дивіться далі. Японія – чи не єдина країна світу, яка не лише використовує ручне письмо, але й зробила з нього справжній культ. З дитячого садочка тут вчать мистецтво каліграфії, з яким пов'язано багато традицій. Одна з них – какідзоме, або перша каліграфія. Масштабний захід збирає разом на початку нового року тисячі маленьких японців. В епоху тотального прогресу і розвитку технологій побачити щось написане від руки – справжня рідкість. Міжнародний день ручного письма покликаний нагадати всім про унікальність почерку. Ми вирішили запитати у сумчан, коли вони востаннє користувалися звичайною ручкою або олівцем. Я навіть не пам'ятаю, коли, може місяць, може два назад, а так постійно на комп'ютері працюю. Якщо береш ручку, то і пишеться погано, а потім все нормально, привикаєш. Блокнот, тільки записки, і все, більше нічого не пишу. Минут 20 назад держала ручку в руках, писала, тому це не чуждо, навіть при появлении комп'ютера, мені кажется, воно все одно себе не ізжило. Совершенно. Ну, то есть, действительно, удобнее там, быстрее текст наберешь, но тем не менее. А письма романтические от руки, это совсем другое. Не приходится в цифровом формате чаще. Хіба що у дітей за домашнє задання. Ну, конечно, лучше, когда письмо пишешь, все, там душу свою изложишь. А на компьютере це таке, ото написали, забили, все. Это, когда пишешь, мозги включаешь, вот. В Америці у день ручного письма народився Джон Хенкок, який відомий своїм величезним підписом під Декларацію Незалежності.
Його ім'я американці вважають синонімом слова «підпис». Сьогодні в більшості штатів зі шкільної програми виключили пропускні літери, натомість вчать писати одразу друковані. Ця навичка вважають більш затребувана, і з появою гаджетів необхідність писати від руки поступово відпала. Кандидат філологічних наук Алла Ярова вважає за необхідне поєднувати навички минувщини з сучасності. Не можна залишатися в межах одного типу передачі інформації, тому що це спричиняє автоматизацію наших дій і, відповідно, не розвиває певні ділянки мозку. Коли ми працюємо руками, щось пишемо, це покращує нашу концентрацію, нашу увагу, зосередженість. Я думаю, хорошим прикладом тут можуть бути от такі народи, як китайці, японці. Тому я думаю, що і у нас потрібні от такі школи і популяризація ручного письма, а не відмовлятися від нього. Ручне письмо може розповісти про особливості характеру людини, її психологічний портрет. Експерти-криміналісти за почерком встановлюють справжність документів. Навіть розробники гаджетів працюють над тим, щоб людина мала можливість писати електронні листи своїм почерком. Адже це, як відбиток пальців, тембр голосу і спосіб мислення – унікальний код кожного з нас. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.